Жити без тебе. Проєкти для родин загиблих захисників утілюють на Прикарпатті. У пам'ять про героїв рідним пропонують висадити посадженцю та доглядати за ним, щоб за пару років виростити справжній дубовий гай. Більше про цю ініціативу – сюжет Жанни Дочак. На екрані пробігають фотографії загиблих захисників, поліцейських і військовослужбовців з Прикарпаття, які віддали життя за Україну. А в залі на них дивляться батьки, дружини, діти і не стримують сліз. Майже 80 сімей загиблих захисників зі всієї Івано-Франківщини зібралися в місті Тлумач на запрошення волонтерів, щоб разом згадати героїв і посадити на пам'ять про них саджанці дубів. Висадила в горщик деревця Вікторія зі своїм 11-річним сином Владиславом. Вона – дружина загиблого захисника, сержанта взводу технічного забезпечення 3-го механізованого батальйону 65-ї бригади Володимира Карвацького. Чоловік родом із Тлумача. На фронт пішов добровольцем в квітні 2022-го. Займався ремонтом бронетехніки та евакуацією поранених із поля бою. Загинув торік у листопаді на Запоріжжі від удару дрона камікадзе. Зараз ми вчимося жити. Поки що без нього якось не дуже виходить, але стараємося. Це буде якимось, напевне, продовженням. Хай, ну, якщо він так не живе, це хоч буде в дереві. З деревцем в руках повертається додому Івано-Франківська Наталія. Її чоловік, поліцейський Володимир Розводовський, загинув на фронті влітку 22-го року. Кожен вихідні я їжджу на цвинтар, але я все приїжджаю, щось мені все здається, що він просто на війні, ну, щоб він весь час прийде. Це деревце – символ продовження життя. Її чоловіка тут, поруч із нею та їхньою донечкою Даринкою, каже жінка. Дівчинці було лише 2 роки, коли Володимир загинув. Це дерево символічне, будемо садити, буде наша пам'ятка. Якщо навіть в Тлумачі посадимо, будемо десь проїздом, будемо, ну, з дитиною їхати, буду казати, що отут татове дерево росте. Дерева на пам'ять про загиблих захисників України на Прикарпатті висаджують не вперше, кажуть організатори заходу. Це масштабний проєкт під назвою «Жити без тебе», який планують реалізувати у всіх громадах області. Його головна мета – допомогти родинам загиблих героїв. Пережити біль втрати. Згуртувати людей, які об'єднані одним горем. Ми придбали деревцята, купили горщики, ґрунт і дали їм можливість посадити життя. Посадити, окутати його своєю любов'ю, теплом. І ці деревцята у горщиках вони несуть додому, щоб це дерево обігріло родинне тепло. Дуб обрали спеціально, кажуть організатори, адже це дерево – символ величі та могутності. Вже за місяць родина загиблих героїв знову зберуться разом, щоб висадити зі своїх саджанців дубовий гай. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.